Добрий вечір, в ефірі ток-шоу «Мир чи війна». У студії з вами протягом наступних двох ефірних годин Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Починаємо. Кадри з вечірки, яку днями влаштував народний депутат Микола Тищенко. Влаштував її в центрі Києва в той час, коли наша столиця на суворому карантині, коли у нас зачинене все, і транспорт працює за спецперепустками. Вірус нерівності, так ми назвали сьогоднішню нашу програму, і говоритимемо про ті біди, від яких Україна, на жаль, страждає не перший рік. Це епідемія бідності, корупції та таке показове порушення закону. Ну і фактично, головне, напевно, так, ключове питання у цьому контексті, коли ось все те, що ми спостерігали, все те, що ми бачили на відео, насправді перестане бути нормою, в першу чергу для чиновників. Є ще декілька запитань, з якими ми будемо звертатися, як взагалі покласти кінець епохи бідності, одна з передвиборчих обіцянок президента України, і скільки ще локдаунів нам доведеться пережити. Про все це будемо говорити сьогодні. Я рада вітати гостей нашої студії. Добрий вечір. Тарас Качка, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Сергій Трахачов, президент Української ресторанної асоціації, Олексій Давиденко, власник мережі магазинів медичного обладнання, та Сергій Фурса, економіст. Я вітаю вас. Народні депутати України. Роксолана Підласа, «Слуга народу», вечір добрий. Юрій Павленко, «Опозиційна платформа «За життя». Вітаємо, пане Юрію. Ніна Южаніна, «Європейська солідарність», пані Ніно. Інна Совсун, фракція «Голос». Вітання, добрий вечір вам. Також на прямому зв'язку зі студією лікар-епідеміолог Наталя Виноград та підприємець Чернівців Анжела Гуріна. Трішки згодом ми їх долучимо до ефіру. Безперечно, наші глядачі. Безумовно, пандемія вносить свої корективи, тому фізично в студії вони, на жаль, не можуть бути присутні. Ми соціально відповідальний телеканал, але в режимі онлайн вони постійно разом з нами. На цьому великому екрані ви зараз їх спостерігаєте в полі вікнах. І добрий вечір вам, дякую, що ви сьогодні ввечері разом з нами. Якщо у наших глядачів виникають будь-які запитання, з якими вони хочуть звернутися до гостей в студії, вони можуть звернутися до операторів і таким чином поставити будь-яке запитання, вони розраховуватимуть на вашу відповідь. Весь цей час вони разом з нами впродовж всієї програми. Це зафіксували, рухаємось. Але почнемо нашу дискусію з головного карантинного скандалу цього тижня. Як всі ми бачили, з вами народний депутат Микола Тищенко святкував, гучно святкував день народження своєї дружини в п'ятизірковому готелі. Там було дуже багато гостей, всі були без масок, там були співи, я так розумію, можливо, і танці. Все це без жодних дотримань карантинних вимог. В цей час у нас не їздить транспорт, люди платять величезні кошти за таксі, щоб дістатися на роботу, бо втратити роботу в часи пандемії для них це, ну безперечно. Ну, їм треба годувати сім'ї. У нас зачинені маленькі кав'ярні, у нас ресторани думають, як нам працювати на виносі і прорахувати свої бюджети. І в цей час ми бачимо таку полярну картину. От давайте тепер, пані Роксолано, до вас звертатись. Ви як представниця фракції «Слуга народу». Ми, безперечно, запрошували сюди пана Миколу Тищенка, але він відмовився. Тому вам і відповідати на запитання. Ми знаємо, що у вас було засідання фракції в онлайн-режимі. Одне з питань – це ось така от поведінка пана Тищенка. Він сказав про те, що кримінального і адміністративного аспекту в цьому не було жодного. Хоча ми знаємо, що рішення фракції таке, що він має сплатити відповідний штраф. Скажіть, будь ласка, це взагалі наскільки нормально, коли в середмісті столиці влаштовується вечірка, коли фейерверк, який також заборонено фактично, у нас, я нагадаю, військовий конфлікт на сході країни, ми можемо обмежитись лише штрафом. Це нормально чи ні? Тому що він сказав про те, що має бути політична відповідальність. В нашому розумінні політична відповідальність – це або мандат, або виключення з фракції. Такого рішення немає. Ну, по-перше, доброго вечора. Добрий. Відповідаючи на ваше найперше запитання, чи нормально влаштовувати вечірки під час карантину? Ні, не нормально. І саме такі дії народних депутатів підривають довіру до владних інституцій загалом. Тому що люди думають, що всі депутати ведуть себе так, ніби їм все можна. Хоча це абсолютно не так. І ми, як і будь-які інші громадяни, рівні перед законом. Але не фракція має вирішувати, яку адміністрацію
адміністративну чи кримінальну відповідальність, ну, це не кримінальна відповідальність однозначно, але яку адміністративну відповідальність він має понести, це має вирішувати, мають вирішувати правоохоронці та суд. І є відповідне провадження, так? І є відповідне провадження, вони проведуть перевірку, нададуть свою оцінку, тому що сплата чи не сплата штрафу – це не питання відносин Миколи Тищенка з фракцією. Це безумовно, але є політична відповідальність, і про це не я задавав, колегами. Пан Тищенко. Про політичну відповідальність я з вами погоджуюся. Фракція не прийняла рішення жодного з приводу політичної відповідальності і делегувала це фактично політичній раді, пані як Роксолана, вищому керівному пані органу Роксолана. Партії «Слуга народу». Ми будемо вже відповідно висновок робити на політичній раді. 2019 рік «Слуга народу» декларують, що вони не такі, як всі, і підписують меморандум честі, так? Де зобов'язуються там ходити на засідання, не прогулювати. І серед ваших зобов'язань є, що у разі поведінки, яка може викликати суспільний осуд, це передбачає, що ви або складаєте мандат, або виходите з фракції. Чи не є це прикладом поведінки, яка викликає суспільний осуд, на вашу думку? Однозначно є, я з вами погоджуюся, але питання в тому, що ми не можемо змусити його як депутата скласти мандат. В нас відсутнє таке поняття, як імперативний мандат. Фракція не може відкликати його як депутата, він може зробити це лише самостійно, і це його особиста відповідальність і його добра воля в даному випадку. На жаль, так в нас працює законодавство. Хоча ми розглядали можливість введення імперативного мандату на початку нашої каденції. Ми просто говоримо в цілому про політичну культуру, пані Роксолана. Але багато фракцій виступили проти. Вона і в західних країнах, наприклад. І от є два приклади. Так, ми з Катєю говорили перед початком ефіру, підготували два фактично випадки. От очільниця МОЗу Шотландії, яка просто завітала до себе на дачу в рамках карантину, от вона позбулася своєї посади. Вона пішла зі своєї посади, тому що вона порушила карантин. Або пан Ван дер Беллен, це президент Австрії, він якось просто захотів попити кави після 23.00, там також це заборонено в Австрії, також позбувся, от ми бачимо зараз на світлинах, до речі, і також мав відповідні санкції. Коли говоримо про політичну культуру, давайте звертатися вже до представників опозиції. Як її взагалі можна виховати? Як взагалі, пані Совсун, скажіть, будь ласка, дисциплінувати, тому що це приклад для суспільства, це приклад для людей. Вони дивляться і вони не розуміють, як так взагалі може бути. Абсолютно. І я переконана, що політика в основі своїй – це дискусія про те, що ми визначаємо як добро і зло. І в даному випадку ми повинні це не просто на рівні законів фіксувати, але також на рівні поведінки звичайних рядових депутатів, а тим паче заступників керівників фракції. І в даному випадку, коли Роксолана говорить про те, що фракція не мала повноважень, наприклад, забрати мандат, так не мала. Але фракція мала повноваження, до прикладу, прийняти рішення про те, щоб виключити пана Тищенка з фракції. І більше того, таке рішення фракції «Слуга народу» вже приймалося. Але в даному випадку чомусь таке рішення не було прийнято. І це дуже прикрий випадок, тим паче, що з паном Тищенком безпосередньо це вже не перший такий це скандал. Так, попередні скандали, вони насправді тільки доводять, що це не є, знаєте, випадковість, це є закономірність, це людина, яка свідомо, постійно порушує правила, і йому нічого за це немає. Та, і нічого не відбувається, ніякі наслідки не відбуваються. І уявіть собі звичайних громадян України, які на це дивляться і думають, а якого біса я повинна дотримуватися правил? Та чому я повинна платити податки, якщо після цього країною керують люди, які не вважають за необхідне дотримуватися правил? Та чому я повинна дотримуватися норм карантину, якщо можна домовитися з поліцейськими, вони не будуть чіпати мій ресторан, і я буду собі тихенько працювати? Та тобто це розмиває саме поняття суспільства і того, що ми в суспільстві повинні жити за правилами. Тому мені дуже прикро, що фракція «Слуга народу» прийняла рішення не приймати рішення, бо цим самим вони не собі зробили шкоду. Вони суспільству зробили шкоду. Я хочу ще додати до нашої дискусії, що сьогодні я зазирнула в декларацію Миколи Тищенка і побачила, ну просто скільки людина, так, коли ми зараз говоримо про контрасти, тому що підприємець втрачає там 10, 20, 30 тисяч гривень. Людина у 2020 році сказала, що вона отримала 498 тисяч зарплати, 420 тисяч апарат Верховної Ради відшкодував за виконання депутатських повноважень, 90 тисяч компенсацій
дотації за проїзд. Тобто держава Україна за 2020 рік заплатила 1 000 000 гривень народному депутату, який має бути прикладом і показувати, що таке закон і що таке верховенство права. І зараз у нас на прямому включенні підприємиця, яка теж зіткнулася з карантином, яка вимушена закриватися. Так, це Анжела Гуріна, я вітаю вас. Ми бачили ваш... Добрий вечір. Вашу таку розмову, якщо можна сказати так, з правоохоронцями, коли вони увірвалися до вашого магазину. Розкажіть, будь ласка, як ви працюєте попри карантин? Добрий вечір всім. Привіт з Чернівців, які перші увійшли в червону зону. Пані Анжела. Як я працюю? Пані Анжела, ви почули запитання, так? Так, я почула. Давайте розкажемо перед історію, просто для глядача розкажемо просто вашу. Ми розуміємо, що ви працювали, був карантин, але ваш магазин працював, так? До вас увірвалися, завітали поліцейські, двоє поліцейських. Вони сказали про те, що ви працюєте поза законом. Ви сказали про те, що нас це не цікавить, посилаючись на відповідні там статті Конституції, зокрема, право на працю. І ви, до речі, звернули увагу на дуже важливі юридичні аспекти. У нас немає надзвичайного військового стану, а це, зокрема, є, фактично, аргументом. Після цього вас почали штрафувати, так? Розкажіть, будь ласка, що було далі? Який штраф? Яка зараз судова перспектива і так далі? Але я хочу ще додати одну важливу деталь, що ми в жодному разі не підтримуємо порушення закону, і ми не виступаємо за те, що треба поводитися так. Дивіться, я вважаю, що карантин не є законний, тому що він суперечить Конституції, статтям 1, 3, 6, 9, 19, 42, 43 – це право на працю, і статті 64 про те, що права і свободи людини не можуть бути обмежені, крім випадків воєнного надзвичайного стану. Воєнного надзвичайного стану у нас не введений, тому мої права не можуть бути обмежені. Тому я працюю згідно Конституції України. Я законопослушна, а не постановопослушна. І поліція, я їх попросила вийти на вулицю. Потім приїхала ще одна бригада. Вони щось складали на мене. Я зараз чекаю в суді. Копію мені не надали. Вони приїжджали вже на наступний день. Вже 8 людей разом з Держпродслужбою. І теж склали ще один протокол. Я викликала слідчо-оперативну групу, написала заяву про злочин за статтєю 365, перевищення повноважень. Стаття 365, 356 стаття. Потім 109. Пані Анжело, скажіть, будь ласка, як ви підтримуєте? Так, ми вас зрозуміли. Як ви ставитеся до тієї ситуації, коли одним можна, а іншим не можна? З якими, можливо, втратами ви пережили локдауни, які у нас були? І чи доводилося вам звільняти співробітників? Чи доводилося, я не знаю, вам скорочувати там закупки ваші? Так, у нас, ми пройшли це все, коли ми дотримувалися 2 місяці рік назад, і коли ми бачили, що епіцентри працюють, а зимою працюють Буковель, то звісно, що це було подвійні стандарти. І з приводу мене, яка у мене ситуація? Я підприємець другої групи, жіноча білизна, в центрі міста, я орендую магазин, я сплачую оренду. І моя ситуація, так як і багатьох моїх колег і всього бізнесу, катастрофічно погіршилась. Ми ледь тримаємося на плаву. Ми зайшли в мінуси по оренді, по податках. Я звільнила 2 працівниць. Купівельна спроможність впала до нуля. Весь бізнес в Чернівцях на межі закриття. Це просто крах економіки. За останній рік ми витратили всі останні збереження. Пані Анжело, ми дякуємо вам, що ви змогли долучитися.
Пані, час обмежений, на жаль, але дякуємо вам дуже, що ви змогли долучитися, розказати свою історію. Ми бажаємо вам, щоб ви передусім працювали і не закрилися. Бо за минулий рік у нас закрилися... Я вважаю, що працювати мають всі, абсолютно всі, згідно Конституції України. Почули, дякуємо дуже. Анжела Гуріна з Чернівців була разом з нами, дякуємо дуже. 215 тисяч підприємств закрилися ФОПівців, я маю на увазі, минулого року. Що з цим робити? Як допомагати бізнесу? Як, що має робити держава, щоб вони пережили цей складний період? Напевно, питання до гостя нашої студії, пані Ніна Южаніна. По-перше, я хотіла би ще раз наголосити, що країні не вдалося війти взагалі в нормальний, безпечний режим карантину. І той локдаун, який був у нас перший, ми пам'ятаємо, було дуже мала кількість людей на вулиці. Насправді намагалися всі захищатися масками, їх не було, вони були в дефіциті. І дуже багато закуповувалося антисептиків. І після того, як люди побачили, що навіть під час того карантину відбувалася, здійснювалася торгівля в супермаркетах, натомість маленькі, невеличкі крамнички були закриті, і от зараз я подивилася той асортимент товару, який є у цієї підприємиці, це... Я нещодавно заїхала в один супермаркет і побачила, там точно такі полиці, точно з таким товаром, який ми бачили в цієї людини. Навіть білизна, відкриті всі ці вітрини, де виставлена вся білизна, її можна купити. Тоді в мене логічне питання, чому вона не може працювати? Тут питання до контролю, насправді, тому що тут контроль є, а там чомусь немає. Просто дякую всім народним депутатам, які нещодавно не проголосували за підвищення штрафів за порушення маскового режиму. Тому що ці штрафи, вони точно стосуються тільки звичайних громадян. І, на жаль, приклад Тищенка Миколи говорить про наступне. Ви розумієте, ми всі більше року в карантині. В кожного з нас були події. І в нас, і в членів сім'ї. І ми всі їх дуже любимо. І ювілейні дати були, але я вважаю, що це було б взагалі ганьбою, наприклад, для мене, щоб хтось дивився, як я святкую. Всі це розуміють у родині. Чому тут немає розуміння? І ця зухвала поведінка, вона вже роздратувала буквально всіх. Мені здається, що наступні всі заходи, які буде приймати держава, вони абсолютно не будуть сприйматися людьми, не будуть виконуватися. Хоча треба зовсім запускати інші інструменти для того, щоб допомагати людям побороти цю пандемію і утримати людей на плаву фінансово, перш за все. А гроші є на ці ініціативи? Грошей немає, але розумієте... То як це зробити? У нас ще і така ситуація, якщо ми зараз почнемо розбирати попередні виплати, які були в грудні-січні, то ми зрозуміємо, що в нас переважна більшість населення навіть не знають про ці виплати і не знають, як їх отримати. І про те, що я говорила... Ви про 8 тисяч маєте на увазі? По 8 тисяч. І про те, що я говорила владі. Коли запроваджуються якісь сучасні інструменти, технологічні, програмні забезпечення в айфоні, тепер тільки з'ясувалося, от нещодавно спілкувалися з великою кількістю бізнесу, я питаю, чому тільки 300 тисяч підприємців із 2 мільйонів отримало по 8 тисяч виплати? 25%. Ні, там із найнятими особами. Цю цифру я уточняю спеціально, щоб вся країна чула і розуміла. Ще раз, скільки? Тільки 200 тисяч, зараз 247 тисяч 163 підприємця. Це точна цифра людей, які отримали по 8 тисяч. Запитують, чому ви не отримали? Так. Говорять, що якраз в програмі «Дія», де вони мали зареєструватися, в айфоні вона не працювала весь цей період, бо вона побудована з використанням на андроїді, який там в конфлікті із іншими програмними забезпеченнями. Це те все, що призвело до того, що навіть ті, хто бажав, не отримали. І крім того, ще би я хотіла сказати, 243 тисячі заявок не було задоволено, тому що люди щось не так зробили. Зрозуміло. Або різниця у кведах, тому що прописано так, що якщо ти абсолютно там працюєш... Абсолютно вірно. Це вже в деталях. Якщо зараз розбиратися, то я думаю про це всі зараз розкажу. Давайте до пана Фурси звернемось. Зокрема, як... Дозвольте коротку репліку. Будь ласка, про Дію. Давайте, а потім пан Фурса. Я згодна, що не у всіх громадян є Дія, але вже цього разу ми бачимо більшу, кращу картину, тому що за 4 перших дні зареєструвало, подало заявку на отримання 8 тисяч.
тисяч 267 тисяч підприємців. Я звернулася до підприємців, щоб всі надали інформацію, чому вони не отримали. Але якщо буде цікаво, це новий раунд. Ситуація, дивіться, я просто в силу того, що в... Там зараз в уряді причетний там до дії там побічно до цього механізму. І кілька років тому, коли ми переходили на адресні субсидії, як роздавалися субсидії, коли ціни на газ підвищувались там в 15-16 році. Так от тоді, в 15-16 році, без сторонньої допомоги донорів, держава не могла б роздати навіть ці субсидії, тому що система не працювала. Зараз фактично в дуже швидкий час була розгорнута ця система допомоги. Так, номінально, взагалі рахувалося, обсяг людей, які могли звернутися по допомогу, в кілька разів більше, ніж фактично отримане. Але той факт, що в грудні це було розгортання фактично в межах тижня, тобто 10 днів, і цим скористалося більше людей, це теж говорить про взагалі цифрову грамотність людей. А по-друге, про те, що цей механізм в тих швидких параметрах є досить дієвий. Механізм був дуже простий. Цього разу в нас він відповідно повторюється, відповідно люди ще більше знають, і тому насправді ефективність цього механізму є достатньо. Але це єдиний шлях через дію лише просто. Коли пані Ніна Петрівна каже про те, що є проблеми, зокрема, які стосуються програмного забезпечення, наприклад, тоді це єдиний шлях, коли може підприємець це отримати? По-перше, перший раз чую, що проблем з програмним забезпеченням. Є проблеми, звичайно, з тим, що люди не дивляться на які... Тобто голослівно дискутувати зараз про це. Це слово проти слова. Та? Ну, так. Але щодо найбільша, скажімо так, претензія, це питання попадання чи не попадання в кведи. Це адміністративне рішення, це достатньо просто було прописано апріорі, на які кведи поширюється. А чому у вас так довго часу пішло на те, щоб запустити? Ну, то, на початку квітня ми ухвалили законопроект про цю підтримку. Далі ми пам'ятаємо, що Шмигаль дав там декілька днів на розробку, і тільки от 2 дні, як люди змогли подавати заявки, тобто виплати коли будуть? Перше, вже 4 дні. По-друге, цього разу в нас, не забувайте, що в нас було 2 випадки. Тобто був випадок грудень місяць, коли ми фактично тоді перед Новим роком, то це максимально було швидко зроблено, і це зайняло там 5-7 днів. Цього разу в нас, по-перше, є факт того, що місцеві бюджети теж залучені. Це досить більше часу зайняло. Але, в принципі, як і ситуація попереднього випадку, для нас... Швидкість прийняття рішення щодо організації виплат ніяк не вплинула на можливості отримання цієї допомоги. Тобто ми не скоротили там вікно подачі заяв. Тобто воно все одно буде отримано. Пане Юрію, достатньо цієї допомоги? Очевидно, недостатньо. Більше того, дивує риторика, з якою влада протягом цього року спілкується з суспільством. Влада хороша, влада все робить, влада все забезпечує, а от люди якісь не такі. Люди не хочуть дотримуватися, люди не розуміють оцих прекрасних ініціатив, допомог з боку влади, як виснажливо працюють для того, щоб забезпечити, зберегти економіку. Навіть от програма роботи Кабінету міністрів, яку так і не спромоглися написати, щоб її затвердив парламент, і навіть ваша більшість її підтримала, але її називають там програмою, базою для росту, фундаментом потужних змін. Кажуть, що всього-навсього 4% падіння, а не 10%, що ми найбідніша країна в Європі, а не в Азії, і це позитивно, що ми там всього на чверть не профінансували медицину. Та ми дали по 8 тисяч, чи, скажімо, пообіцяли по 8 тисяч. Але що таке 8 тисяч? Чи ці 8 тисяч спасають, допомагають? Та ні. Чи можна було якісь запровадити більш дієві механізми для підтримки малого, середнього і великого бізнесу, і економіки в цілому за цей рік? Звичайно, можна було. Чи можна було сформувати за цей рік програму? Я закінчу. Найбільша проста помилка. Чи можна було б сформувати програму за цей рік, яка б чітко включала заходи медичні, соціальні? Шановні, не чутно жодного з вас. Я вас дуже прошу. У нас зараз... А знаєте, що означає це світло? Зараз перерве реклама, тому що у нас 3 хвилини реклама. На найцікавішому. Це так.
Шоу «Мерчі війна». Ми продовжуємо говорити про карантин, про те, як українці його переживають. Зупинилися ми на суперечці, чи дійсно ті 8 тисяч гривень – це достатньо для українців. Пане Тарас, пані Юрій Павленко. Це фактологічно, насправді. Тобто я не виступаю тут опонентом, це можна по-різному політично оцінювати. Тобто бо там зрозуміло, що 8 тисяч для опозиції – це мізерно, але давайте говорити про те, для підприємців це мізерно. Ні, отут так. Давайте поговорити про те, що 8 тисяч, які ми роздавали в грудні-січні, це була сума на період, коли люди не працювали. На 2 тижні 8 тисяч це було достатньо. Але за оренду заплати, зарплати збережи, працівників збережи при цьому. Просто мова, знову ж таки, питання полягає в тому, що давайте говорити про те, що ми зараз говоримо про допомогу на випадок, коли справді закриваються через те, що в червону зону зайшли. Це не є допомога через економічні втрати, на розвиток економіки і так далі. 8 тисяч – це мова йде про те, що закрили магазин, і він не працює. Але ми говоримо про обсяг. Чому вона рівна? Чекайте. Отут питання полягає в тому, що 8 тисяч, я можу сказати, що вона з тих можливостей, які є в бюджеті від збирання податків. Те, що є в бюджеті, те максимально витискається. 8 тисяч, в нас середня зарплата минулого року, середня зарплата була 14 тисяч в грудні, 14 тисяч з хвостиком минулого. Цього це не є достатньо для того, щоб покрити всі збитки. Але більшість людей, малий-середній бізнес, люди, які працювали, це 8 тисяч, це здебільшого їхній заробіток. Для того, щоб це одна, ми сконцентруємось на одній точковій допомозі. Абсолютно зрозуміло. Да, ми не говоримо про всю допомогу. Хочемо говорити про всю допомогу, звичайно. То треба говорити про 5-7-9, про те, що там 30 зайвих мільярдів. Ми пам'ятаємо так, 24 мільярди за останні роки. Почула вашу думку, Юрій Павленко. Розумієте, те, що заступник міністра почав перебивати і не дати можливість висловити позицію, на жаль, демонструє, що влада так і не хоче визнати своїх помилок, так і не хоче зрозуміти, що відсутня будь-яка цілісна системна програма, як підтримати людину, як захистити державу в умовах пандемії. Є якісь точкові дії, але які далі нівелюються іншими каральними заходами, які держава посилює навпаки. Тобто даємо 8 тисяч гривень підприємцям, але при цьому вносимо зміни щодо отримання субсидій і закладаємо ці 8 тисяч як той дохід, який позбавляє родину субсидій. Однією рукою даємо, іншою тут же забираємо. Замість того, щоб дотримуватися карантину і забезпечити його дотримку законним способом, тому що ця підприємниця Чернівців, вона була права. Є суперечність тій постанові рік тому назад, яку видав Кабінет міністрів, без надзвичайного стану вводити карантин і обмежувати права людей. Так от замість того, щоб діяти законом, зараз в цих умовах карантину уряд самоусунувся і перекинув всю відповідальність на місцеві органи влади. Ви винні, винесіть відповідальність перед людьми, а ми будемо тут сидіти і розказувати, які ми гарні, і як ми всіх забезпечуємо і захищаємо. Тому, на жаль, протягом цього року уряд провалив свою роботу. Уряд замість реальних програм допомоги і захисту людей, економіки, на жаль, встановлював речі, які носили каральний, обмежувальний характер. І то, як показала практика, не для всіх. Для людей так, а для своїх все можна. Почула вас, і пане Олексію. І це, до речі, дуже обурює людей. Ви Світа, як представник Юрі, бізнесу. Чи достатньо це, щоб ви зараз хотіли побачити і відчути на собі від держави? Чого ви від неї чекаєте? Да, у мене є 3 тезиси, які я коротко сформулюю. Тезис перший. Я с уважением отношусь к Тарасу и к работе, которую они делают в Минэкономике сегодня. Но я хочу сказать, что так как бизнес может не выбирать слова, в отличие от политиков, вам это будет не очень комфортно слышать. Я сейчас говорю в целом о представителях власти, как законодательной, так и исполнительной. Но благодаря тому, что мы видим вот на экранах и на видео, вы, извините, сидите обосранные. Причем не вы в этом виноваты. Вы сегодня отвечаете за кого-то, кто это делает от имени всей власти. И все, кто сейчас смотрят со стороны бизнеса, у них есть вопрос к вам. А почему же вы, Тарас, не встали и не сказали, я пишу заявление, потому что второй раз
Я в этом говне участвовать не хочу. Я не хочу ассоциироваться вот с такими людьми, которые устраивают такой беспредел, когда у меня есть всего 8 тысяч гривен из миллионов потерянных. Я ухожу. Пусть такие, как он, остаются в этой власти. Я вам, Роксолана, не верю. Потому что всеобщее одобрямс всегда приводит к беспределу. Если бы такая, как вы, на фракции встали и сказали, я отсюда не уйду, пока мы не проголосуем за исключение этого депутата повторно за год, обосравшего всю фракцию, всю власть, мы отсюда не уйдем. Мы будем здесь сидеть, мы будем включать айфоны и показывать трансляцию фракции. Это принципиальная позиция нас. Мы не хотим с этим говном ассоциироваться. Тогда бы оно сработало. А вы ходите на эфиры и ищете красивые слова. Как бы это так пропетлять, чтобы всем понравилось? Не получается уже так. Второй раз не получается. Это тезис номер один. Тезис номер два. Что касается ресторатора-депутата. Вот представьте себе, каждый из вас ресторатор всю жизнь. Вы видели эти праздники, у вас гуляли в ресторанах. Вы 100 раз видели шикарные салюты. У вас были звезды шоу-бизнеса. Да вам должно было это уже все сидеть вот здесь. Абсолютно. Вы в этот карантин бы себе уехали за город, сели бы с семьей. Вы весь этот понт видели. 20 лет вы в этом участвуете и на этом зарабатываете. Но нет, ты организатор всего этого. Идешь и в разгар карантина устраиваешь цирковое представление на всю страну. Второй раз за год. Чьи журналистов звонишь? Это тезис 2. И последний тезис 3. Если у нас с вами, Тарас, как вы абсолютно правильно говорите, нет денег, а это правда, страна не может обеспечивать компенсацию миллионов, то тогда что нам с вами остается? Мы бизнес, ведь понимаем, что денег нет. Мы сами находим, как день в день рассчитать людей. Мы сами находим, как договориться с арендодателями, чтобы отсрочить аренду. Мы сами находим, как рестораторам деть продукты на послезавтра, которые закуплены на неделю, потому что все закрывается. Мы сами это все находим. За вами остается одно – проследить, чтобы ваши все кумовья, друзья, братья, родственники выполняли законы, которые выполняем мы. И даже этого вы сделать не можете. А потом вы приходите и говорите, денег нет. Так мы верим, что их нет. Но почему же те, с кем вы ассоциируетесь, этого не делают? Не делают так, как вы призываете делать миллионы предпринимателей по стране. Вот то, что я на сегодняшний день думаю. То, что это не изменится ситуация, я в этом не сомневаюсь, потому что она за год не изменилась. Сегодня бы не было этой студии, этого разговора, если бы год назад после велюра они бы это сделали. Они это второй раз уже не сделали, значит, это не будет сделано и в третий раз. Это будет повторяться. И именно поэтому в Черновцах появляются предприниматели, которые начинают спорить, не соблюдают карантин, рассказывают о Конституции, видя, что умирает 500 человек в сутки. Именно поэтому это происходит. Кто будет відповідати? Ну, по-перше, давайте моральний і, власне, вплив негативний, який стався з народним депутатом, це якраз таки тут дискусії не підлягає. Питання в іншому. Питання, не хотів би концентруватись на те, що гроші є чи їх нема. Питання полягає в тому, що ми на тоненькому проходимо бюджетні процеси вже багато-багато років. Тобто в нас багато-багато років питання там підвищення пенсій там на 100, на 200, там на кілька сотень гривень, там допомоги теж такі впритик. Тобто, в принципі, максимально можливо використати бюджет в нас виходить. За винятком деяких видаткових програм, де в нас справді є там неефективність. Але, тим не менш, максимально можливу допомогу з бюджету воно виходить надавати. Далі в нас є тільки два шляхи. Або ми збільшуємо запозичення за кордоном, як це робить та ж Німеччина. Цього року 60 мільярдів запозичень робить. І тоді ми через державу будемо більше... Або збільшувати податки. Ні той варіант зараз нас політично мало сприймається. Тобто єдине по запозиченнях – це МВФ і та програма, яка існує. Тому справді в нас, за великим рахунком, ідеальної програми уряду, очевидно, бути не може. Але в той же випадок реакція на той розвиток епідемії, який є, вона є
оптимальною, виходячи з тих умов, які є. Тобто максимум витиснути допомоги, максимум витиснути якогось регулювання виходить, як на мене, це моя особиста думка. Виглядає це збоку, можливо, трошки там не так системно, не так глянцево, як це ми бачимо там, але інші країни десь приблизно в такій самій ситуації. Тому за великим рахунком, якщо знизити градус дискусії, то той достатньо можливий набір допомоги, який є, він існує, він надається, і це головне працює. Тому що я, чесно, особисто, коли я ходив і популяризував дію отримувати 8 тисяч допомоги, я думав, що цифри будуть набагато менші, ніж не потрібно. Думав, реально, що цифри будуть набагато. Те, що люди скористалися, це означає, що ця допомога справді потрібна. Іншим учасникам ефіру також дамо змогу висловитися. Пані Ніно, дуже коротке питання. Скажіть, будь ласка, скільки всього найманих працівників працює у тих якраз галузях, які зупиняються, перелік видів діяльності, які зупиняються? І під час попереднього карантину, і зараз. Скільки найманих працівників там працює? Ви ж Міністерство економіки, що ви там рахуєте? Ви ж гроші рахуєте. Скажіть, скільки мільйонів найнятих працівників? Щоб помножити на 8, ви сказали, де ви запланували ті кошти, які збиралися роздавати. Чи враховуючи те, що не всі звернулися, ми зараз говоримо, що якось ми по грані проходимо. Ні, чекайте, дивіться. В нас є цифри по максимально можливій кількості людей, які можуть скористатися. Якщо по всіх випадках, по всіх ситуаціях, то в нас там 1 700 000 людей, які по 8 тисяч можуть отримувати, ще по ЄСВ там кілька достатньо. На це достатньо десь приблизно 10 мільярдів. 246 отримали. Так, в тому то і справа. Шановні, давайте ми дамо можливість говорити там. Знову ж таки, я вам ще раз кажу, що очікували, що можливо навіть менше отримали. Зрозуміли. У Катерини є запитання. Так, я хочу процитувати нашого президента, який два дні тому закликав підприємців скоріше отримувати ці 8 тисяч гривень, мотивуючи це тим, що ФОПівці дають 7 мільйонів робочих місць. І, власне, про робочі місця, наскільки їх стало менше, напевно, Сергій Пань, до вас питання. Як взагалі ваша ресторанна галузь пережила цей карантин? Скільки скоротили, скільки втратили роботу, скільки зачинилося? Чи рахували, чи є у вас така аналітика за рік? Тому що зараз ми можемо підсумовувати рік роботи. Добрий вечір. Я не можу говорити про всіх підприємців, про малих підприємців. Про вашу галузь. Могу говорити, так, у ресторанному бізнесі. По сравнению с 2019 годом, мы можем с уверенностью говорить, что каждый третий из тех, кто работал в 2019 году в ресторанном бизнесе, на сегодняшний день там не работает. То есть потеряли работу больше 30% тех, кто в 2019 году работал в нашем бизнесе. Потери огромные. Потери в людях – это самые большие, самые страшные, наверное, потери. Потому что потери в деньгах, выручке, они на самом деле тоже большие. Они составляют порядка 50%, но это вещи восполнимы. А вот люди – это история как бы гораздо более сложная. Что касается помощи. На самом деле мы как отрасль, на самом деле, наверное, впервые смогли организоваться и попытались выйти на диалог. Да? То есть еще в 19-м, 18-м и дальше о нашем существовании как бы никто не знал, поскольку мы не есть большой завод, остановка которого там 10-20 тысяч человек, это много. Мы действительно огромное количество, средняя численность работников в одном заведение общественного питания, примерно 30-35 человек. Но это огромное количество. То есть всего мы можем говорить, что в отрасли было в 2019 году занято от 800 до 1 000 000 человек. Это большая цифра. И отнимайте как бы треть, которая на сегодняшний день не работает, цифра большая. Что касается помощи. На самом деле никакой реальной помощи нет. Это первый тезис. Второй тезис по поводу первой помощи в виде 8 тысяч. Когда это произошло в первый раз, это было очень хорошо, поскольку мы практически год ходили с требованием, если ты закрываешь, то ты плати. Так же, как в Европе, потому что нам рассказывали о том, что вся Европа закрыта, это нормальная процедура.
но забывали вторую часть, что нужно платить. И первые 8 тысяч действительно ее, кстати, получили ровно половина. По разным причинам ровно половина из предпринимателей смогли получить эти 8 тысяч. И это было принято хорошо, поскольку это был вот первый шаг, единственный на самом деле, когда власть показала, что она что-то сделала, кроме ограничений, которые присутствовали весь год. Текущие 8 тысяч оцениваются совсем по-другому, поскольку сейчас это оценивается действительно как подачка, как замыливание глаз, поскольку все остальные, ну, то есть, они не решают как таковые, 8 тысяч как таковые не решают проблему. Поверьте, аренда помещения у этой женщины, которая рассказывала, гораздо больше, чем за 2 недели, чем 8 тысяч гривен. И это, в общем-то, ситуация у всех. Но проблема заключается в том, что все остальные помощи, о которых вы говорите, 5-7-9 программа для нашего бизнеса, она не работает. Ни один ресторатор не смог получить помощь. Эту помощь больше 50%, вы об этом очень хорошо знаете, получили аграрии, которые в прошлом году, позапрошлом и так далее, брали кредит в банке, а теперь они берут беспроцентный кредит. Малый бизнес, о котором вы так печетесь на словах, он на самом деле этого не получил. И заканчиваю мысль. Мне кажется, что проблема заключается в том, что у нас слишком много маркетинга и слишком мало самого товара. Да? Вы слишком много говорите и обещаете, но на самом деле не проверяете, действительно ли это есть, действительно ли это работает. Вот оно, к сожалению, не работает. Зрозуміло, абсолютно. Дозвольте, будь ласка, до пана Сергія звернемось. Пан Фурса, скажіть, будь ласка, ми розуміємо, ми дорослі люди, ми розуміємо, що насправді наша країна не така вже надто багата. Є величезні проблеми з економікою, є відповідні приклади, наприклад, європейських країн, там також вони потерпають, але уряд виживає тих заходів, я маю на увазі, якщо звертати увагу на міжнародний досвід, тих заходів, що може потягнути взагалі економіка. Який у нас максимум? От на що ми максимум можемо розраховувати, де брати гроші, де взяти ресурс, як насправді дієво можна допомогти, щоб не було це окозамилювання, про що пан Ткачов каже, а реально те, на що ми здатні. Чи це наш максимум, це стеля? Я, до речі, думаю, що це, ну, давайте так, можна було б зробити більше, проробивши програми, теоретично можна, але я думаю, там, з загальним рівнем компетентності навряд чи так. Тому у нас же який суспільний договір був до пандемії? Ми не платимо податки, ви нас не чіпаєте. В результаті після пандемії сталася ситуація, що у держави нема грошей підтримати бізнес. Нема. І дійсно європейці підтримували більше. Але давайте будемо чесні, в Європі, в Сполучених Штатах карантин був набагато жорсткіший. Безумовно. І тому те, що, напевно, це не те, що від доброї волі, не змогли зробити більш сильний карантин в Україні. Тому, наприклад, ВВП в Україні минулого року впало лише на 4%. У той же час, як там... 4,2. Ну, 4,2. Ну, як у Європі на 6, до слова. Але чи є у державі більше грошей? Ні, грошей нема. Організаційно могли б, теоретично могли б, але зараз давайте будемо думати, якщо б хтось там був розумний і так далі. Я думаю, що насправді, як сума, та, про яку ви питали, де вона була взята? Зі стелі і з можливості бюджету. Дійсно, більше грошей не було. Карантин потрібен, і тому дуже небезпечні оці тенденції, як ви показуєте, коли дійсно Тищенко негідник, що він це робить. Але це не значить, що інші також мають не погоджуватись з карантином. Бо карантин потрібен не владі, не оцим двом людям. Карантин потрібен всьому нашому суспільстві, щоб люди не вмирали. І це дуже важливо розуміти. Це форс-мажор, це карантин, це пандемія. Просто коли це не розуміє влада, наприклад. Ну, я не кажу за всю владу, але пан Тищенко, це... Дивіться, чому Тищенко собі дозволяє це робити? Будь-який політик робить те, що він може зробити, бо він знає, що йому за це нічого не буде. Чому він знає, що йому за це нічого не буде? Бо люди в українське суспільство пробачають. Бо чому виганяють цю шотландську пані? Тому що вона знає, її партія знає, що якщо її не вигнати, то партія отримає 0 голосів на виборах. В Україні це так не впливає. Суспільство толерує таку справу. От в нас, ми говоримо зараз про нерівність. Зараз... Знову винні люди, так?
Може, влада, якщо вона встановлює якісь обмеження, має зразу розуміти, чи здатна вона забезпечити дивіться, ці обмеження? Дивіться, кричати на де владу поліція? Це легка справа. Де відповідні дії от, посадових осіб? Нема цього. Дивіться, питання відповідальності. Це завжди питання людей, бо люди голосують і обирають тих політиків. От ви обрали політика, от ви обрали, бачите результат. Отримали. І робіть зараз, висновки, коли ми дивимося на рейтинги, хто залишається на рейтинги, що він президентом? Зеленський. В кого найбільший рейтинг серед партій? Слуга народу. Люди пробачають такі речі. Зараз, насправді, от ми нерівність говоримо. Економічна нерівність є найбільша проблема в світі загалом. От останніх 10 років. Це реальна велика проблема. І цього року, цього тижня, у нас був найбільший скандал, це Тищенка, а в Європі це суперліга з футболу. Так. І, після, і це ж також була тема про економічну нерівність. Безумовно. І нерівність. І який був жорстка відповідь суспільства. 100%. І в результаті ви бачили, що робить президент Ліверпуля, мільярдер. Він виходить і читає вибачення. А потім і інші президенти, да, ну, окрім одного клубу. Там просто можна розбирати. Безумовно. Вибачення без жодного «но». Це він класний каже, приклад. Я не ви, я, так, ми винні. Ми дурні, більше не будемо робити, ви абсолютно праві. А потім виходить Микола Тищенка і читає своє вибачення, де немає вибачень. Чому він може це зробити? Тому що він може. Тому що він знає, що суспільство не покарає його. Не покарає через партію. Партія ж інструмент. Да, якщо б партія знала, що на завтра в них буде нуль підтримки, вони б вигнали того Тищенка. Звичайно. Але вони знають, що... Давайте так, щоб партія, по-перше, ще не дала свій вердикт. Фракція. Ні, буде засідання політичного. Ми сподіваємося, що буде рішення. Фракція. Ну, можливо, це не всі розуміють, але партія головніша за фракцію, бо вона всі там, бо вона має 50 цих фракцій, чи 150 по країні. Вона всіх делегує в різні місцеві ради. Тому... Але головне, тобто треба розуміти, що тобто, Тищенко, це його особисте. Я, тобто, до речі, ми це акцентуємо. Це не особисте, він публічне, ну, він народний депутат. Це не пересічний українець, який святкував день народження. Так, але ми просто в цій дискусії ми намагаємось одночасно говорити про всі речі разом. Та? І тут треба розуміти, що в нас жодна країна, там, в нас, можливо, наймудріший там, керівник там, на континенті – це Ангела Меркель, яка теж робила помилки і визнавала ці помилки. Та? Це от, може взіреться, якось слід наслідувати. Але теж там, помилкових рішень було багато, скільки їх коригували, той самий уряд. Тобто рік тому, коли ми вводили карантин, ми там кожні два дні міняли види діяльності, тому що десь був перебор, потім це все робиться кожен раз. Кожен раз з реакцією на критику з боку суспільства, з реакцією на зауваження з боку бізнесу, це завжди балансування. Тобто ідеально пройти це все неможливо. Да. Але якщо ми беремо в цілому, тобто, знову ж таки, щоб нікого не відмагати. Я би був на місці Сергія. Як діє уряд? Ну, з боку, можемо сказати, поганенько, але діє, робить те, що може. І в цій своїй перспективі, і по допомозі, і по кредиту, цьому... Вибачте, пане Юрій, перепрошуємо, у нас включення далі, я перепрошую. У нас просто редактори нам кажуть про те, що у нас цілу годину чекає лікар-епідеміолог. Власне, ми хочемо спитати в неї, скільки нам ще таких локдаунів з медичної точки зору переживати доведеться, і скільки нам ще разів ми вимушені будемо бути закритими. Пані Наталію, я вітаю вас. Дякую, що дочекалися нашої розмови. Розкажіть, будь ласка, на цьому тижні міністр охорони здоров'я Максим Степанов сказав про те, що, ну, здається, подолали ми третю хвилю коронавірусу. А скільки таких хвиль ще буде, враховуючи надто низький рівень вакцинації? Якщо дивитися реально, то ми сьогодні лише одна маленька частина Землі, планети, де відбувається ця загальна планетарна біда. І тому ми не можемо з вами побудувати комунізм на острові, так само ми не можемо з вами подолати пандемію в якийсь свій індивідуальний спосіб, і не враховуючи загальні тенденції розвитку такої тяжкої проблеми. А проблема визначається навіть не так нашими діями в великий спосіб, нашими потугами, а тим, як буде розвиватися еволюція самого збудника. І, як бачите, сьогодні на планеті вже є четверта хвиля, яка просто нерівномірно йде по континентам. У нас так прийнято, згідно стандартів ВОЗ, у нас вся планета розділена на 6 регіонів.
ми маємо наш регіон. Пані Наталю, ваш прогноз все ж таки наближений до наших реалій. Чого не? Ми будемо мати наступну хвилю із достатньо серйозним підйомом, оскільки мутації, які відбуваються на сьогоднішній день, вертаюсь назад, що тут визначає збудник, призведуть до того, що будуть уражені навіть ті території, де достатньо хороший рівень вакцинації. Вакцинація – це дуже важливий інструмент впливу, але він не є основний, тобто не перша лінія оборони. Основний підхід, який був вивірений, виставлений, використаний, скажімо, при ліквідації той же натуральної віспи, це нормально, повноцінно організований епідеміологічний нагляд і адекватна система заходів відповідно до ситуації. А вакцинація, так, це буде дуже хороший вплив, він просто нам покращить ситуацію. Пані Наталю, ми ще будемо мати продовження пандемії. А дозвольте ще одне поточнення. Ми от сьогодні, коли з Катю готувалися до ефіру, знайшли дві заяви. Перша, яка стосується пана Ляшка, це головний санітарний лікар країни. Він каже про те, що МОЗ поки не планує локдаун на Великодень. А міністр Степанов каже про те, що Україну накриє нова хвиля захворюваності після Великодніх свят. Скажіть, будь ласка, коли ви тверезо оцінюєте, що може бути після Великодніх свят, але кажете про те, що не буде локдауну, не будуть вжиті відповідні заходи, як ви, як спеціаліст, можете прокоментувати ось такі речі? Протилежні. Я думаю, що найкраще відповість вам Віктор Кирилович Ляшко, як санітарний лікар. Розумієте, якби він був епідеміолог, може б він мислив по-іншому. Але ж він є дійсно санітарний лікар за освітою. А то, що буде обов'язково підйом, це є закономірний процес внаслідок міграції населення. До нас на свято вернуться заробітчани. Це є реалії, які ми мали з вами і на Різдво, які потім спричинили нам велике епідускладнення. І бачення міністра правильне, тому що він розуміє, що нам прийдеться знов розвертати першу-другу лінію надання медичної допомоги і приймати пацієнтів. Ми дивимося наперед реально. Ми просто розуміємо, що інакше не буде. Це об'єктивні закони розвитку епідемічного процесу. Пані Наталію, дякуємо вам, що ви змогли доєднатися до нашого ефіру. Будемо раді бачити ще. А зараз на коротеньку рекламу сходимо і повернемося в студію. Чи війна, і ми продовжуємо говорити про карантин, про локдаун, про бізнес, про підприємців. І я рада вітати у нашій студії. До нашої дискусії доєднався заступник голови Нацбанку Дмитро Сологуб. Я вітаю вас. Дякую. Добрий вечір, пане Дмитре. Всім ще раз добрий вечір глядачам, які, можливо, ще не до нас долучились. Давайте звернемо увагу, друзі, на картини, на полотна, які зараз нас всіх тут оточують. Це, ну, фішка нашої програми, так би мовити, тому що ці полотна належать молодим художникам України, і вони через призму своєї творчості таким чином намагаються змалювати проблематику. Проблематику, зокрема, теми, яку ми сьогодні обговорюємо. Тому подякуємо їм ще раз. У нас кожен раз змінюється інтер'єр, кожен раз змінюються картини. Вони відображають, зокрема, поточний стан справ. Це зафіксували, дуже класні картини, дуже класні роботи. Дякуємо ще раз нашим митцям. І я хочу повернутися до слів нашого лікаря-епідеміолога, яка говорила про те, що нам ще доведеться переживати не одну хвилю коронавірусу, а отже, напевно, що не один локдаун. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, ми вже рік живемо в тому стані, коли вже просто списувати на коронавірус, що держава там до чогось не готова, не можна. Щось треба робити для того, щоб забезпечити тих же підприємців, тих же бізнес якоюсь підтримкою. Что має робити держава, на вашу думку? Як готуватися? Давайте я как представитель медицинского бизнеса, я продолжу выступление врача и попытаюсь объяснить не столько в студии, здесь, я думаю, все это понимают, сколько вашим зрителям, а основную проблематику, почему столько времени мы как бизнес говорим о нарушениях, вот таких вопиющих нарушений. Есть источник инфекции, это коронавирус. Он не лечится. Соответственно, вылечить его лекарствами мы не можем.
Есть механизм передачи, это все мы. Мы ходим и передаем эту инфекцию друг от друга. Его можно остановить карантином. Или можно остановить восприимчивый организм, который принимает это, вакцинацией. Вакцинация на сегодняшний день, у нас, если я не ошибаюсь, 5 провакцинированных 2 вакцинами. То есть вакцинация на сегодняшний день не дает возможности нам остановить это. Значит, получается, вот этот механизм передачи коронавируса, это единственное, где мы можем прервать. И власть обращается к нам уже который раз. Третий, я так понимаю, да, был прошлая весна, зима и весна новая. Третий раз обращается ко всем. Ребята, остановитесь, сядьте дома, закройте бизнес. Надо остановиться для того, чтобы прервать цепочку, потому что у нас гибнут люди. Бизнес говорит, хорошо, а деньги будут? Нет, денег не будет. Но надо остановиться. Хорошо, мы все останавливаемся. Мы уже даже научены на третий карантин, как правильно остановиться, как это сделать. Все привыкают, ко всему можно привыкнуть. Мы тоже привыкаем. Но в этот момент опять взрывается какая-то бомба в виде какого-то вопиющего, наглого случая. Именно поэтому во всех студиях его обсуждают. Именно поэтому люди забывают о хорошем, то, что вы делаете. Потому что вот такая мелочь, которая на самом деле не мелочь для миллионов, которые сидят без денег, которые закрываются, она вот так взрывает ситуацию. И поэтому, отвечая на ваш вопрос, а что же дальше? Конечно, да. Я как из медицинского бизнеса тоже вижу, что будет и четвертая, и пятая волна. Потому что на карантине мы не сидим. Нам надо работать, зарабатывать, выживать. Ну так. И вакцинации у нас нет. Это абсолютный факт. Поэтому мы будем очень долго, как страна, из этой ситуації виходити. Да, пані Підласа, просто хочу відреагувати. Дуже розумію, коротко, насправді. Якщо ви запитаєте будь-якого депутата в Раді, який займається питаннями економіки, чи податків, чи підтримки бізнесу, вони вам всім скажуть, що локдаун – це катастрофа для економіки. І що вони, і в тому числі я, проти локдаунів. Але коли приймається рішення про введення жорстких обмежень, економістів не запитують. Це рішення приймають лікарі-інфекціоністи. І, на жаль, ми вимушені констатувати, що вони будуть приймати це рішення кожного разу, коли система охорони здоров'я буде підходити до максимуму своїх можливостей. І для того, щоб зупинити цю хвилю, дійсно допоможе лише глобально вакцинація. Але я тут хочу не погодитися трошки. Я не інфекціоніст, але я говорила з лікарями, які працюють в МОЗ, на чиновничих вже посадах, але вони за освітою лікарі-інфекціоністи. І вони говорять, що так, треба робити 2 дози вакцинації, але 1 доза вакцинації теж допомагає. Тому що AstraZeneca, наприклад, дає ефективність 70% після першої дози. Не одразу, там через 20 днів. Ми ж з вами наблюдали, Ляшко, санврач, зробив першу дозу і заболів коронавірусом. Тому що там є період, вона через 20 днів. Так допомагає чи ні? У нас 1% населення провакцинований зараз. Пані Роксолана, про що ми говоримо? У вас з'являються антитіла. Я сама здавала тест на антитіла, вони з'явилися. Так, 500 тисяч – це мало в масштабах країни, але цей процес вже запущений, і оці 500 тисяч, вони вже ходять між людей, і вони не є переносчиками вірусу, навіть після першої дози вакцини. Є ремарка у пані Совсун. Так, перше, з приводу вакцинації, це дуже добре, що влада розуміє, що вакцинація – це наш єдиний шлях. І теза про те, що у нас більше, ніж 5 вакцинованих першою вакциною, так, їх більше, їх 1% населення. 1% – це теж, давайте чесно скажемо, це провал. Та, причому, кого вакцинують, за яким принципом вакцинують – це теж окреме питання. І чому у нас більшість депутатів Верховної Ради вакциновані, а всі люди, яким за 80, кого я знаю, не вакцинована жодна людина – по цьому у мене теж особисто є велике питання. А у вашій фракції є вакциновані? Людей за 80, які вакциновані в Черкасах. Я знаю, здається, 2 людей, які вакциновані. Тобто поза чергою фактично депутати? Ні, це залишками. Публічні люди залишками. Залишками. Але от я хочу повернутися до однієї тези, яку Тарас озвучив. Тарас сказав про те, що у нас немає грошей. Так, грошей немає, ми це все дуже добре розуміємо. Грошей немає. Але я думаю, що наша проблема насправді глобальніша. Проблема не в тому, що немає грошей, проблема в тому, що немає стратегії. Тому що давайте подивимось. Ми кажемо, минулого року ми дали мало по 8 тисяч гривень. Та, бізнесу теж непогано, добре, що дали. Ми чули рестораторів, які казали, що добре, хоч щось дали. Та, але давайте згадаємо, що перед цим скільки грошей виклинули на дороги. Розумієте? А політика – це про пріоритети. Та, і от, власне, це питання того, що є пріоритетним.
Так, дороги треба робити, але в умовах, коли зупиняється економіка, вочевидь, треба робити все можливе для того, аби підтримати економіку. 3,6 мільярдів витратила, здається, на ті 8 тисяч у 2020 році, коли були перші виплати. Державі це обійшлося 3,6 мільярдів, так? 3,7. 3,7 на дорогу витратила значно більше. Абсолютно. Друге. Якщо ми зараз бачимо, що 8 тисяч, тільки що ми чули від пані Ніни, про те, що далеко не всі можуть отримувати, і ми це вже знаємо, бо ми рік знаходимося в цих умовах карантину. Вочевидь, треба шукати інші способи, яким чином можна підтримувати бізнес. Партія «Голос» розробила законопроект. Ми дуже сподіваємося, що його підтримують в парламенті, тому що цього тижня проводили слухання в податковому комітеті. Всі асоціації професійні підтримують це, бізнесові асоціації підтримують. В чому питання? Давайте звільнимо бізнесменів від ЄСВ, тому що зараз бізнеси закрилися, працівники не працюють, а ЄСВ за них треба платити. Чи логічно одразу? Це? Я відразу переб'ю. Тут дуже важлива ситуація. Тобто зараз партія «Голос» і фракція «Голос» сказала, пенсії платити не будемо. Партія «Голос» за те, щоб не платити пенсії. Ні, Тарасе. Партія «Голос» за те, щоб не платити пенсії. Тому що в нас, ми звільнили від ЄСВ, правильно? Ніна Петрівна, звільнили від сплати ЄСВ. Скільки збільшився відразу дефіцит пенсійного фонду, який треба буде загального фонду поповнювати? От, будь ласка, звичайно, щедрість за рахунок кого? За рахунок пенсіонерів. Дякую. Тарас, мудре урядове, мудре рішення. Ораке. Ми рішення про скасування ЄСВ вже для приймали. Бізнесу, ура. Ну, тобто, ми скажіть приймали людям, пенсії, ваші пенсії підуть бізнесу. Отак, це ваше скасування ЄСВ. Ні, почекайте. По-перше, рішення про скасування ЄСВ вже приймалося один раз. Так, я про це і кажу. Приймалось. На один місяць. Я вам про це відразу кажу. Ви зараз, абсолютно, Тарасе, подвійні стандарти. Уряд минулого разу запропонував відшкодувати 0,1 частину і скористалися цим 1577 суб'єктів господарської діяльності. Ви ж тоді не говорили про те, що... А Голос зараз запропонував, якщо 7 днів не працює, то за цей місяць ЄСВ не платиться за цю людину. Але давайте спрощувати для людей. ЄСВ, ну це не всім зрозуміло, зрештою, нашим глядачам. Давайте до пана Сологуба також будемо звертатись. Пане Дмитре, нагадаємо ще раз, це заступник голови Нацбанку. Ми впали на 4,2%. Ми вже згадували з паном Фурсою, зокрема, цю історію, на 4,2% ВВП. Хоча прогнози були різні, насправді, так? Скажіть, будь ласка, от за прогнозами Нацбанку, як будуть вирівнюватись, можливо, наші позиції в контексті зростання, або також падіння ВВП в цьому році? Що ви прогнозуєте? Дякую. Ну, по-перше, ми впали навіть на 4%, хоч ми дійсно спочатку прогнозували 6%, а потім навіть і 4,2%, але ми бачили в четвертому кварталі, що економіка відновлювалася достатньо швидко. В принципі, для мене у другому півріччі минулого року це було якось навіть, я б сказав, такою загадкою, тому що ми бачили, що зростає захворюваність, да? Але ми не бачили зниження попиту в економіці, да? І ми бачили відновлення, в принципі, економіки. Цього року, ну, на фоні цифр минулого року економіка точно зросте. Тобто тут, ну, повинно відбутися не четверта, а п'ята, шоста, сьома, там, на цята хвиля коронавірусу, щоб економіка продемонструвала від'ємні темпи зростання. Ми очікуємо, що десь біля 4% буде якраз зростання цього року. Тобто після падіння на 4% минулого року, десь приблизно 4% цього року зростання ми побачимо. Тобто мінус 4, але на 4 зростаємо за результатом там зараз цього року. Але це, якби... А інфляція яка з початку року? 8. 8,5% вже. От на березень місяць 8,5% інфляція. На основні продукти харчування піднялися ціни не більш на 60%. А за рік до року. От це Дмитро, означає, Дмитро, що люди збідніли от Дмитро, за ці три місяці вже цього року. А дружки, інфляція рік до року. Дмитро скаже, яка інфляція з початку року. Дивіться, да, дійсно, я інтелігентна і не політична людина, да, тому буду розмовляти економічними термінами. Цього року ми бачимо прискорення інфляції. Але минулого року ми бачили, що вона була достатньо низька. На якомусь етапі минулого року ціни за 12 місяців зросли на 2%. І це було. Це не тому, що хтось там рахує в Держкомстаті щось не так. Ні. Це саме так відбувалося. Зараз, на тлі того, що зростають ціни на світових ринках, ми дійсно бачимо, що якщо рахувати 12 місяців останніх, то ціни зросли на 8,5%.
Так, ми бачимо, що соняшникова олія подорожала на 56%. Але це світова економіка. Так воно працює. Ми є достатньо важливим ігроком світової економіки, а ми не диктуємо ціни. Так? Ціни в Україні на соняшникову олію, вони такі ж, як і в інших країнах. Так? І це відбувається. Але кошик споживчий, він складається з багатьох товарів. І ми зараз бачимо, що, в принципі, тенденції будуть вже і змінюватися, і на кінець року інфляція буде ще 8%, але наступного року вона буде поступово спадати. Тобто економіка – це достатньо комплексна система, і немає нічого безкоштовного. Якщо ціни зростають на світовому ринку, ви не можете нічого зробити. Ви можете, і в Україні були такі приклади, коли контролювали ціни на бензин і так далі, і так далі. Я пам'ятаю, що ті корки біля заправок у 2005 році. Але треба розуміти, в яких умовах люди живуть. В умовах карантину, в умовах збільшення інфляції. Тобто вони бідніють по двох напрямках. Один не дає їм роботу, інший вони швидше витрачають навіть ті заощадження, які були невеличкі. Ми говоримо про масу людей, навіть не про тих, хто працює. І далі, про гроші. Я от все-таки колегу хотів би підтримати. Я нагадаю, 60, майже 7 мільярдів. Рік тому назад Верховна Рада знайшла кошти для подолання пандемії. Чому уряд вирішив, що ці гроші більш важливіші турецьким компаніям, які будують дороги, ніж українським лікарям, ніж підтримка лікарень і закупівля всього необхідного обладнання, важливіше, ніж підтримка малого і середнього бізнесу? Чому вирішили, що от на дороги іноземним компаніям, які їх будують, важливіше віддати в ці непрості умови, ніж підтримати власне виробництво стимулюючими різними рішеннями, а не тільки одноразовою допомогою? Може ж бути дійсно комплексна програма. І тут навіть мова не про стратегію. Тут просто про тактику дій, але системно, яка би включала себе медицину, і ми розуміли, що ми робимо від лікаря до лікарні. Де хоч одна нова лікарня збудована? Те, що ви перепрофілювали ліжка для різних хвороб на ліжка виключно для ковіда, так ви так само вдарили по інших людях, які страждають від інших хвороб. Нічого ж нового не зроблено за цей рік з точки зору медицини. Ще й багато обману, багато приписок, багато неправди, яка є в тих заявах, які лунають з боку чи міністерства, чи уряду в цілому. Тому що зрозуміло, що там роблять на місцях. Чому немає чіткої соціальної програми для людей найбідніших? Ну, не дійшли до них. Навпаки, відбулося скорочення соціальних програм і тих людей, які надають соціальну допомогу і підтримку людям на місцях через децентралізацію, яка не врахувала цих обставин на рівні там кожної ОТГ, через відсутність відповідних фахівців, яких чомусь скоротили в першу чергу, а не там, не знаю, правоохоронців чи інші державні установи, які мільярди... Я вже не говорю про економіку, про власного виробника, який так і не отримав жодного стимулу для того, щоб хоча б зберегтися. Дуже дякую. Тут прозвучала одна велика неправда. Уряд не міг вирішити передати гроші на дороги. Це вирішила Верховна Рада, і за цей законопроект 3509 проголосували всі фракції, включаючи з вашим, видали 3 голоси. Я вже перевірила, всі фракції, голос теж дав 16 голосів зразу. Не про голоси. А тепер не про голоси. Ні, чекайте. А тепер я завершу. Ми, коли говоримо про дороги, про будівництво дороги, ви знаєте, що коли будується міст, то 90% грошей залишаються в Україні. В середньому. Ми подивилися по тому, що будувалося. Коли будується асфальтована дорога, то 55% грошей залишаються в Україні. А що це значить? Це значить, що ці гроші отримують суміжні компанії, які постачають бітум, цемент. Ці гроші отримують українські виробники і українські працівники, які працюють в Україні. І за розрахунками незалежних експертів, вони говорять, що якби не велике будівництво, то якраз би на 11% впала би економіка в Україні. Це хто про таке каже? Незалежні експерти. Є дослідження Київської школи економіки. Раніше вона в незаангажованості, її не можна було запідозрити. І вони говорять про те, що нам прогнозували, що впаде економіка на 11% в Україні. Вона впала на 4,2%. Зокрема, і тому, що
через великі державні видатки на інфраструктурні проекти. Я не економіст, я сперечатися не буду, але тут є люди, які, вочевидь, знають, що відповісти. Да, але ще один момент про захист найбідніших людей. В нас вже працює програма про доплати пенсіонерам, яким більше 80 років. Вони кожного місяця... Це 500 гривень. 500 гривень. Середня пенсія в Україні 3700. Ну, ви вважаєте, що в рамках середньої пенсії... Це трошки більше 100 доларів. Ні, вибачте, це дуже мало, але в рамках середньої пенсії це суттєва сума. А скільки... скільки пенсіонерів, яким більше за 80 років, рахували? Да, рахували багато. Ну, як? Але тарифи зросли на більшу суму все одно за сезон. Що стосується індексації пенсій, це напряму відноситься до інфляції. В цьому році для 11 мільйонів пенсіонерів проіндексували пенсії. І вчасно, якщо є якісь у вас, можуть бути точкові, комусь не проіндексували, потрібно звертатись до пенсійного, до соцуправління, і вони мають це виправити терміново. Тому говорити про те, що ми якось не розуміємо, що відбувається, чи не реагуємо на це, ну, мені здається, теж не зовсім справедливо. Я пані дуже Ніна. Коротко хотіла би, але запам'ятайте, будь ласка, не тільки в роздачі грошей з бюджету полягає підтримка бізнесу. Погоджуюсь. І тоді, коли в минулому році ми всі депутати, не уряд, а депутатські саме фракції, розробили пакет підтримки, він хоч якось спрацював. І мені здається, що той пакет, який зараз буде винесений, бо це новий старий, про який говорила пані Інна, ми також його підтримаємо. Тому що, от я вже від багатьох людей почула, говоріть весь час навколо кожної конкретної особи. Тому що бізнес є бізнес, до речі, ресторанний бізнес і взагалі харчування скоротилися навіть після першого локдауну на 40%. Закрилися заклади, а потім ті, що відновили роботу, вони скоротили ще працівників на 20%. Ви розумієте, яка кількість людей просто залишилась на вулиці? Тому зараз треба говорити про кожну конкретну родину. Давайте говорити про те, навіщо потрібні зараз гроші в першу чергу. Це на тестування, на лікування і в майбутньому це треба буде на вакцинування. Чи є механізми в державі, Міністерство економіки, коли ви будете включатися в роботу не тільки для того, щоб роздавати гроші з тих, хто заплатив, а інструментами, новими інструментами. Давайте зробимо, тому що, до речі, зростання економіки, ви дали прогноз і по факту, вірніше, зростання тіньової економіки. Ви розумієте, що при тому, що ми нібито боремося з тінню, вона в нас зростає. І це також є фактори, які впливають на це. Але давайте говорити про те, чим ми зараз, крім 8 тисяч, можемо підтримати людей. Я не знаю, чому ви не звертаєте на це увагу. Є легальний інструмент. Це податкові знижки по результатам року, які може отримати кожен громадянин України, якщо він сплачує легальні податки. Як Америка робить. Є такі верстви населення, які отримують 100% сплаченого податку за результатами року. І такі пропозиції є. Нам треба відкинути політику всю і сидіти і думати над тим, як вирішуючи проблему родини, ми можемо вирішити і інші питання, тому що насправді любі зараз знижки, пільги для того, щоб не надходили гроші в бюджет чи в пенсійний фонд, приносять нову кризу. І ми знову будемо говорити про наслідки того, що ми пропонуємо. Про наслідки, зокрема, про безробіття, про те, чому люди виїжджають з нашої країни, будемо говорити в наступній частині програми. Одразу після реклами ми невдовзі повернемося. Мирча війна, і у цій частині нашої програми ми поговоримо про безробіття і про те, чому українці виїжджають за кордон, чому вони рятуються там. Так, абсолютно. І, зокрема, почнемо з настроїв населення. Як вони змінилися за ці два роки? Це найцікавіше простежити, тому що фактично два роки президентству Володимира Олександровича. Так? І от у нас є свіжа соціологія, яка говорить про те, що майже 70% українців вважають, що події у державі розвиваються абсолютно у неправильному
напрямку. Це останні дослідження, Центр Соціс їх провів. Так от, майже кожен другий вважає, що причина проблем, як завжди, у корупції. Це нікого насправді не дивує. При цьому 27% причиною бід вважають некомпетентність влади. Пандемію лише 12% запитаних. І цифра, яка дуже важлива, половина населення взагалі, друзі, підкреслюю, не сподівається на краще. Як роботу президента і влади в цілому оцінюють люди? 57% називають владу, цитую, непрофесійною та дилетантською. Ще раз нагадаю, підкреслюю, це дані соццентру Соціс. В той же час ми маємо рівень безробіття в Україні, який зріс на 10%, і ми маємо 3-5 мільйонів українців, які працюють за кордоном. Люди їдуть до Європи, шукають там кращої зарплати, шукають там кращої долі. Перед тим, як почати нашу дискусію, я пропоную подивитися сюжет. Його підготували наші колеги Христина Гашенко та Юрій Голубінка. Вони поїхали у Львові на автовокзал і спитали людей, які чекають на автобус до Польщі, чому вони їдуть з України. Давайте подивимось. Куди їдете? До Варшави. Чого? На роботу, бо така наша держава, що мусимо виїжджати. Ну, а за що жити? Що там будете робити? Ну, попередньо я була на опіці. На українській гривні це скільки виходить? Скільки виходить? 17 до 18 тисяч до 20, так. Чи хотіли б поміняти роботу, в Україні залишитися? Ну так, звичайно. От зараз перед святами чи щось, кожен би хотів бути коло своєї родини, але мусимо виїжджати, бо нема за що жити. Польща в нас так трошки підтримує. І то, що, як то кажуть, Богу дякувати, що є та шанса виїхати, бо якщо б не було, то би була страшна епоха бідності, знаєте, такий час. Ішла я з дому, чіпив мене внучок за ноги, бабуся, не їдь. Не їдь, не їдь. Ну як не їхати, дитино, за що жити? Я навіть не знаю, люблю Україну страшно. Люблю її, бо то моя є. А ви знаєте, і ненавиджу її. Чого ми так маємо бідувати? Ціле життя я працювала, правда? До пенсії бракує мені 9 місяців, не доробила. Дали мені ту саму нижчу пенсію. Скажіть, за що я платила ті внески? 26 років, 3 місяці. 32 роки пропрацювала в школі. Пенсія 2100. Ну, от сама живу. Треба їхати, заробляти. І то сина, він там живе. От така справа. Все, їжу вже п'ятий раз їду. На заводі начиняти перчики. Скільки будете отримувати? До 18 тисяч. Гривень? Так, да, на наші гроші гривень. Як вважаєте, це добра зарплата? Мало, звісно. Мало це. Ну, так як в мене пенсія 2000, то мені хватить. Дякуємо вам, щасливої дороги вам. Всього щасливого. Ми бажаємо теж міцного здоров'я. Надіємося, що в Україні буде краще життя, що нам не треба буде рабами бути по інших державах. Рабами по інших державах. Ключові так? Слова, правда? Так, так, ключові слова. Ми сподіваємося, що в Україні буде краще, і нам не потрібно буде виїздити до інших держав. Пане Дмитре, от наскільки відомо, з офіційних джерел, зокрема в уряді повідомляли про те, що українських заробітчан 3 мільйони зараз працює за кордоном, але неофіційні дані є також, там, здається, до 5. За даними Національного банку України, 12,1 мільярди доларів українські заробітчани переказали минулого року сюди, в Україну. У мене одразу зринає, знаєте, епізод пана Володимира Зеленського, який лише обрався президентом, із трибуни Верховної Ради звертався до українських громадян і закликав їх повертатися сюди, до України, тому що тут буде краще. І кожен з вас президент, казав Володимир Олександрович. Вийшло так, що фактично більше людей почали від'їжджати за кордон, а гроші, перекази збільшуються. Взагалі, владі вигідно повертати людей, якщо ми очікуємо. Це не коректне порівняння, коли ми кажемо про Міжнародний валютний фонд, і що ми очікуємо там транші від МВФ, а подивіться, скільки люди сюди пересилають. Але фактично, ну, тенденція така, чи не так? Ну, декілька тез. Перша теза, якщо подивитися на наш регіон, то Україна не єдина країна, яка в такій ситуації. І люди, замість яких українці працюють в Польщі, це ті, які вже давним-давно працюють в Сполученій Королівстві та в Ірландії. В Німеччині, та, ті, в Німеччині, Британії, і так далі.
Головна причина, і про це якраз в цьому сюжеті була, це різниця в заробітній платі. Ми з бізнесом, от, коли Національний банк був перший якби орган державної влади, коли в 15-16 році почав про це говорити, що це, в принципі, є проблемою, і це є довгостроковою проблемою якби нестачі ресурсів, да, трудових в країні. З одного боку, тому що люди виїжджають, з іншого боку, тому що демографічна наша ситуація, вона не дуже якби сприятлива. Що з цим зробити? Да? Основний, в принципі, принцип – це зростання заробітних плат. Хочу сказати, якщо подивитися на ситуацію 16-17 року, коли я з бізнесом спілкувався, і зараз, якби острота цієї проблеми, вона трохи спала. Люди продовжують виїжджати, але говорити про те, що там нікому немає тут працювати, ну, такого вже нема. Чому? Ну, якщо ми кажемо про Польщу, 300 тисяч працівників отримали дозвіл на працю. Зарплати зростають, да, от минулого року от говорили про те, що соціальні стандарти падають, але офіційні дані, що у нас пенсія зросла минулого року на 15%, зарплата номінальна зростала на 15% і так далі. Да, от давайте повернемося до курсу долара, коли закидали Національному банку в 2019 році, що курс револьвував. Але револьвація курсу – це збільшення заробітних плат. І якщо людина, механізатор Хмельницької області після цього отримує не 500, а 600 доларів, то йому не потрібно їхати до Польщі. Да? Тому зростання заробітних плат – це основний механізм якби утримання людей тут. І плюс правова держава, судова система і так далі, і так далі. Ми теж розуміємо, що люди їдуть туди не тільки ради заробітної плати, але й також у всіх тих негараздів, які вони бачать тут в економіці. Дуже. Пане Олексію, бачила, що хотіла сказати репліку. Я хотів би дві репліки сказати. Репліка перша о том, що чому люди їдуть на клубнику туди, тому що в дану секунду в Польщі провакцинировано 9,8 мільйонів доз. То есть 7 миллионов людей получили вакцинацию. И 2,5 миллиона получили 2 дозы вакцинации. То есть у них сегодня провакцинировано 7% населения. Наши соседи 37 миллионов человек живет. У нас 5 человек провакцинировано 2 раза. Поэтому не мы, не они к нам ездят на клубнику, а мы к ним ездим на клубнику. Это первое. И вторая реплика по поводу того, что сказал представитель Нацбанка. Я не знаю, в каких сферах вы видите, что все стало хорошо и люди меньше стали уезжать. В медицине, я думаю, вы видите, что основная проблема, которая сейчас есть, почему мы не в состоянии при десятках тысяч коек по стране нормально работать, именно потому что люди с высшим медицинским образованием, которые прошли здесь сначала высшее, потом интернатуру, уезжают туда. Не могут уехать те, кто не знают языка, может быть. Те, кто не знают, как добраться, а как раз высококвалифицированные кадры все чаще уезжают. И медицина показывает, что здесь мало кто уже готов остаться. Потому что очень простая адаптация классных специалистов в других странах. Вот с чем у нас проблема. Є конкретний приклад. І, до речі, у нас з нами на прямому зв'язку лікар, який переїхав до Польщі, працює там. Це Анатолій Лякішев. Ми вітаємо вас. Ми з вами спілкувалися у цій студії так півроку тому. Ви розказували про те, як вас Польща прийняла. Розкажіть, що змінилося з того часу? Чи наскільки відрізняється ваша зарплата лікаря від зарплати в Україні? І як Україні, як державі повернути вас додому? Да, добрый вечер. Хотелось бы, конечно, поправить немножко. Я работаю спасателем медицины экстренных состояний и катастроф, собственно, как я работал в Украине. Разница в зарплате, конечно, мне кажется, существенный отрыв. Я уже ранее говорил, что это от 4 до 7 раз, как минимум. То бишь, если ориентировочно сравнить работу на скорой помощи и зарплату в районе 4 тысяч, да, там плюс-минус какие-то доплаты, плюс-минус полторы ставки, то здесь это колеблется, ну, начнем, скажем так, стартовую, как я ранее говорил, это от 1000 долларов, то бишь, ну, возьмите 28-30 тысяч гривен. То бишь, умножьте 4 на 7, вот вам и будет цена, точнее, стоимость оплаты медработника, по крайней мере, стартовая стоимость оплаты медработника здесь. То бишь, это колоссальный разрыв, который просто, ну, я не знаю, как его описать. Это как минимум грустно и печально, что в Украине этого не понимают и не хотят принимать нормальный бюджет для Министерства здравоохранения. Это в первую очередь. А які там умови для лікарів, українських спеціалістів? Тобто, яке ставлення, які умови, чим заохочують? Ми знаємо, що там відбулось відповідне спрощення, так? Щоб без там частини документів, дерегуляція відбулась, коли пандемія там наступила, зокрема в Польщі, якщо ми говоримо. От про такі аспекти хотілося б вас розпитати.
Да, совершенно верно. В декабре Сейм, это же, по сути говоря, как у нас Верховная Рада, приняли решение об упрощенной нострификации для иностранных медицинских специалистов, в том числе с России, Белоруссии и Украины. И, соответственно, польское правительство с Министерством здравоохранения ожидают как можно больше, по их предвидению, скажем так, это от 3, соответственно, тысяч медсестер, от 2000 врачей, прибывших как минимум из стран СНГ и в том числе из европейской все-таки уже страны Украины. Вот. Какие условия? Я вам так скажу, что здесь врачи ждут с открытыми, скажем так, объятиями, потому что на данный момент Польша, ввиду того, что их специалисты так же само мигрируют на запад Европы, как и наши, то бишь происходит такая себе ротация. У них довольно-таки серьезный дефицит кадров, так же само, как и у нас в Украине, но у них нет такой катастрофы с кадрами на данный момент, как сейчас в Украине, потому что они хоть как-то эту стабилизируют ситуацию, по крайней мере, хотя бы такими законами, которые ни одна европейская страна, для того, чтобы как-то сдержать хотя бы уровень коронавируса и, скажем так, кадровый штаб не принял, в отличие от нее. Что еще сказать? В принципе, по условиям работы, опять же, колоссально все отличается. Вы должны понимать, что это оснащение, это оборудование, это медикаменты, это страховка врача и, соответственно, страховка медработников, чего нет априори в Украине. Ну вот кто бы мне что ни доказывал, я ежедневно общаюсь с нашими коллегами в Украине, с младшим медицинским персоналом, средним, с врачами. То бишь, я не понимаю, как можно было на самом деле, за почти, уже второй год коронавируса идет, не застраховать врачей и медицинский персонал, не поднять зарплаты так, как они обещали, они говорили, 300%, но на деле деньги пане эти Анатолій, выделили. Пане Анатолію, скажіть, а що, на вашу думку, зараз, яким чином держава могла б вас повернути додому? На яких би умовах ви б знову повернулися в Україну? Ну давайте, если кратко и лаконично, да, так, чтобы это было понятно. Вы должны прекрасно все понимать, что тех специалистов, которых вынудили мигрировать за границу, которые подали документы на упрощенный доступ к медицинской деятельности своей за рубежом, там, в данный момент в Польше, да, и те, кто прошли полную нострификацию в Польше и подтвердили на всю жизнь свой диплом, они не вернутся. Ни при каких условиях. Даже если вы поставите равную Польше зарплату, они не вернутся. Только, во-первых, почему? Потому что, ну, как минимум, Украина отстает от хотя бы той же Польши, как минимум, лет 10-15. Ну, это не много, не мало, это я вам скажу так. Ну, и плюс вы должны... Так, мы чуем, Завершите, будь ласка, так. Вибачте. Завершите, будь ласка. И... Вы должны прекрасно понимать, что врачи и медработники ни в коем случае не вернутся. Только потому, что, во-первых, зарплата, которую, ну, 100% не приравняет к европейской. Ну, это я уверен 100%. Во-вторых, условия. И, в-третьих, самое основное, что я хочу вам сказать. Вы должны понимать, что менталитет отношения к медицинским работникам, которые считаются работниками опасной сферы и ежедневно подвергают свою жизнь и здоровье опасности, здесь ценят намного больше. Здесь врач не бегает по вызовам, когда ему сказали «беги с амбулатории после там, 50 человек, принятых за день, беги к коронавирусному, потому что там у него температура». Здесь этого априори нет. Вы должны это понимать. То бишь, когда по телевизору говорят, что «вот я позвонил, у меня ковид, и ко мне врач не пришел». Да, извините, в Европе, в принципе, этого как такового повсеместно нет. У вас есть частный врач, у вас есть своя частная страховка. У вас есть другие какие-то возможности, пожалуйста, пользуйтесь. Поэтому, ну, вот. Собственно, да. То есть вы хотели Европу? Пане Анатолію, так, пожалуйста, залишайтеся з нами, тому що я бачу, що наші гості хочуть прореагувати на ваші слова. Пане Олексію, витягнув руку, пане Тарас. Я би хотів немножко не согласитися. Я вважаю, що медицинское страхование, оно бы всеобщее медицинское страхование, то, как должно быть, оно принесет деньги в эту сферу. Страховка даст возможность наконец-то перевести эти отношения в хозрасчет. И каждый пациент будет платить, или за него будут платить, и тогда врач будет получать рыночные деньги. Это первый тезис. И второй тезис. При получении равных денег люди будут возвращаться постепенно, не сразу. Я уверен, что врачи будут возвращаться назад при равных деньгах, которые будут платить здесь. Возможно, не все. То есть это не патовая ситуация. Поляки уезжают в Великобританию, врачи, и массово работают там. Миграция есть во всем мире трудовая. Это не какая-то ноу-хау почему-то в Украине. Но если мы не повернемся лицом, а лицо в медицине сегодня,
Это не просто реформа, это обязательное медицинское страхование в стране. Та нам бодай зберегти потрібно. Роксолана, вы сейчас не смотрите на меня, я хотел бы к вам обратиться, что у вас есть абсолютная власть сегодня. Такой власти не было ни у кого. У вас комитет, абсолютное большинство здравоохранения. У вас МОЗ ваш, Кабмин ваш, президент ваш. У вас уже больше года есть время полной власти монополии сделать обязательное медицинское страхование. И Супрун этот процесс начала протоколы выписывать, начала делать эти протоколы пациентов. Все это началось делать. Вам надо закончить это. Можна я замість Роксолани відповісти? Просто як внутрішньої опозиції. По-перше, я дуже радий, бо я з Олексієм другий раз зустрічаюся завдяки вашій програмі, рівно півроку тому. Чи Анатолій. Тобто, в принципі, була та сама дискусія. Перше, ми говоримо всі однією мовою тут. Тут багато, думаю, що тут все добре. Я повністю з цим згоден. По-перше, нам насправді треба завершити цю медичну реформу. Минулого року грошей, які ми виділили на Національну службу здоров'я України, було більш ніж достатньо. Питання, їх навіть було забагато. І очевидно, що там цього року це стане більш ефективно працювати. Ще через пару років ще більш ефективно працювати. Проблема в охороні здоров'я, насправді, це ж вже ще до походу в уряд, я за цим стежив. Проблема в самій спільноті медицинській. Завжди, це як такий формат алігатора. Вчепляться і один одному не дають щось робити. Це багато-багато шарові складні відносини між головлікарями, обласними управліннями здоров'я, міністерством, НСЗУ, медичними закупівлями. Цей серіал гірше, ніж «Санта-Барбара». Та це почалося там з часів Супрун, протоколи і так далі. Але довести це до ладу – це титанічна справа. Це просто, це було накреслено на папері. Перший підхід, минулий рік, це був перший підхід, коли НСЗУ видали 120 мільярдів. Але лікарів це не турбує, пацієнтів це не турбує. Дивіться, питання, так, тобто, дивіться. Питання полягає в тому, що якщо ми говоримо про дії тут і зараз, це одна ситуація. Якщо ми говоримо про ті речі, про які говорить колега, Олексій, це речі, які, ну, насправді, от настільки всередині, от розумієте, як це, колись була карикатура Сполучених Штатів, там про взаємодію органів влади, як три шестеренки, одна на одну замкнули. Оце гордій вузол всередині охорони здоров'я. Хто б мені не апелював, я вам скажу так. Це насправді питання, це досужі домисли. Той, хто це терпляче років за 5 доведе до ладу фінансування, тому пам'ятник. Грошей в бюджеті виділено було минулого року достатньо для того, щоб це все запустити. Це перша частина. Ви з лікарями спілкувались достатньо. Та угоди не позаключали вчасно. Тендери не провели на закупівлю необхідних медпрепаратів і медикаментів. Не зробили ніякої роботи, достатньо коштів, та недостатньо було. Лікарям зарплату не підняли, навіть не виплатили ковідних часів. Яких достатньо коштів? От, власне, питання полягає в тому, що деньги є, а ніхто на містах... Ви подивіться, як реагує на вашу дискусію лікар. Це дуже красномовна дискусія. Пане Анатолію, вибачте, я перепрошую, пане Тарасе. Пане Анатолію, ми бачимо, як ви тягнете руку, ми бачимо, що вам є ще сказати. Відреагуйте, будь ласка, на дискусію політиків. Я, честно говоря, не знаю, сколько у меня времени, чтобы сказать все то, что все украинские медики хотели бы до вас занести, но я сейчас отвечу быстренько, попытаюсь для каждого, кто произнес хотя бы какой-то тезис в студии. Значит, смотрите, по поводу страховки. Первое, что я говорил, страхование не общенациональное, к этому нужно прийти, и, к сожалению, Украина будет к этому идти очень долго, потому что вы не закончили ни первичку, ни вторичку, ни третичку, вы ничего не закончили, вы взялись за все и все разломали. Вопрос. Страховой медицины пока в Украине не будет. Это окончательно, это понятно, это все ясно. Вопрос стоял о страховании медиков. Вы должны прекрасно понимать, в Украине умирают повсеместно медики, повсеместно врачи, и каждый практически не может добиться той компенсации, которую говорило Министерство здравоохранения за потерянного там родственника или потерянного врача, непосредственно медика. Они все доказывают, бегают по этим инстанциям, по пенсионным фондам, чтобы доказать, что да, действительно был контакт с ковидом, да, действительно умер вследствие ковида. Народ, ну вы с ума сошли, ну действительно, ну как такое может быть? Если мы называемся Украина европейской страной, где в европейской стране есть факт того, что ты медработник, ты работаешь в условиях ковида, не обязательно в ковид-отделении, и ты должен доказывать поминутно, что ты контактировал с этим ковид-больным.
Народ, ну это просто, ну действительно, это нонсенс, это, я не знаю, это апогей просто тупости, это первое. Негодяйся. Второе, вы говорите, что в прошлом году, да, у вас было передефицит, не помню, как точно называется финансово этот термин, бюджета, да, профицит бюджета. Ну откуда он взялся, скажите мне, пожалуйста, давайте вот смотрите, я себе быстренько, пока вы говорили, накинул пару фраз. Что вы закрыли? Откуда деньги взялись? Вы закрыли все диспансеры, остались областные и какие-то региональные. Вы пройдитесь по маленьким городам, 100-тысячным, 2-тысячным, до полумиллиона. Где там есть тубдиспансеры? Это первое. Вы закрыли ЭПИД вообще. Почему у нас такая проблема в стране с вакциной и со всем остальным? Да потому что вы полностью развалена ЭПИД-служба, статистическая служба, лабораторная. У нас нет лабораторий, у нас нет в принципе вообще государственных, нормально развитых и не закрытых на данный момент лабораторных сетей. Вы понимаете, у нас в основном все частное. И все, людям некуда идти. Инфекционка, так же самое. Нет, не в том дело, кто на кого перешел. Просто вы должны прекрасно понимать, когда вы бросаетесь тезисами, вы должны их аргументировать. Это не просто там мнение из ничего. Это общегосударственное мнение наших медработников, с которыми, например, я общаюсь ежедневно. И все говорят, как можно что-то делать, как можно бороться с ковидом, если у нас закрыты те же самые рентгеновские кабинеты. Этим аппаратурам им уже по там советского времени еще черт знает, когда не обновлялось и так далее. Проблеми насправді дуже багато. Ми дякуємо, що ви і про них нагадуєте, зокрема, і порівнюєте і досвід ваш, в тому числі безпосередньо в Польщі. І дякуємо, що вийшли до нас на зв'язок, розказали про поточний стан справ. Анатолій Лякіш, щоб з нами на зв'язку, це лікар, який приїхав до Польщі. Ми повернемось з тим, аби і це в тому числі обговорити після коротесенької паузи. Вітання зі студії телеканалу НТН. Це прямий ефір ток-шоу «Мир чи війна». Ми дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Ми продовжуємо говорити про безробіття і про те, чому українці їдуть за кордон. І у нас найбільше зараз популярні країни – це Польща, Німеччина, Чехія. І говорячи про цифри, лише за рік пандемії, з березня 20-го по березень 21-го, офіційний дозвіл на працю в Польщі отримало 300 тисяч українців. Це офіційні дані. І якщо, ну, не треба говорити про те, що люди туди їдуть просто заробітчанами, так? До тієї ж самої Польщі люди їдуть, будівельники, плиточники, покоївки, вони перший рік працюють, і далі відкривають свої підприємства, і ті, хто прибирав в хатах, вони потім створюють свої клінінгові компанії, будівельники, будівельні компанії, вони там починають вести бізнес, тому що там це простіше, там зрозуміло, що буде з податками через рік, через два, через три. Люди там купують, тому що там зрозуміла іпотека. Тому питання, напевне, пане Дмитре, до вас. Що ми будемо робити як країна, коли у нас робоче населення, люди молодого віку від'їжджають? Це є великий ризик. І знову ж таки, я вже говорив, Національний банк цю тему піднімав вже 5 років тому, тому що коли ми говоримо про те, що потенціально Україна є страною, країною, де великі якби ресурси земельні, да, і також це велика країна з точки зору трудових ресурсів, достатньо високоосвічених. Якраз проблема в тому, якщо ці люди виїдуть, то це буде якби проблемою. Я хочу привести приклад країн Балтії та Польщі. Вони теж достатньо швидко втратили своє населення, да, десь от в 2000-ні роки, коли вони стали членами Євросоюзу і так далі. Але зараз от я розмовляв пару місяців тому з головою Центрального банку Літви, і він говорить, що вони бачать тенденцію того, що люди починають повертатися, молоді люди і так далі. Чому? Тому що вони бачать, що стандарти життя зрівнюються. Тому головною якби запорукою, да, того, щоб Україна не втрачала чи повернула ці ресурси, якраз є збільшення стандартів життя, і те, що я вже говорив, якби збільшення не тільки матеріальних, а нематеріальних стандартів життя, захищеності, там, прав власності і так далі, і так далі. Тому що дійсно може так статися, що ми не будемо мати достатньо людей, щоб працювати, тому що демографія, вона не є якби на нашому боці. Якщо подивитися на наш регіон, зараз кожен намагається перетягнути ресурси з іншої країни, да? І якраз тому, що демографія – проблема у всіх країнах. Тому якби іншого
виходу збільшувати стандарти життя і покращувати взагалі ситуацію в країні немає. Дякуємо. Обмеження в часі. Ще раз всім нагадую. Пане Юрію, давайте тоді так уже. От демографія. Дійсно, у нас проблема величезна, і вона тільки наростає за останні 7 років. В результаті оцих реформ ми збільшили смертність. У нас скоротилась тривалість життя, а народжуваність у нас просто впала до неймовірних рівнів. А і буде, я думаю, що цей рік буде найменша народжуваність за роки незалежності. Менше 300 тисяч. Це при тому, що у нас десятиліття народжуваність була майже на рівні 500 тисяч народжених дітей в рік, і вийшли навіть і була позитивна динаміка. Що робити? Ну точно. Верховна Рада має включитися в цю роботу і ухвалювати ті закони, які сьогодні потрібні людям, а не продавати землю, як цього захотіла влада. В ту пандемію вирішили відкрити ринок землі, в цю пандемію теж вирішили відкрити ринок землі. Та й Верховна Рада фактично сьогодні заблокована, тому що у влади є бажання за безцінь як можна швидше продати землю. Те ж саме з стратегічними підприємствами. Ви її заблокували. Далі, негайно включитися. Поправками. Це ви заблокували. Це ви заблокували. Хочете продати землю. Не про це мова. Не про це. Ви заблокували. Не даєте довести. Вибачте, не про це мова. Я кожен матиме слово. Будемо стояти до останнього. Пане Юрію. Будь ласка, час. І що ще треба? Негайно вжити заходів для того, щоб захистити лікаря, підняти заробітну плату і сьогодні забезпечити лікарні всім необхідним, якщо треба, будувати нові лікарні, а не віддавати туркам українські гроші. Вибачте, час обмежений. Пані Роксолана і пані Інна. Насправді зараз чому в Україні? Очевидно, що є проблема з середньою зарплатою в Україні, в тому числі в тій, яка платиться в приватному секторі. Чому вона нижча, ніж в Польщі? Тому що людей, які готові зараз працювати в Україні, якраз більше, ніж їх потрібно найняти. Це співвідношення попиту і пропозиції. Да, є там попит на якісь вузькоспеціальні професії, але загалом їх більше. І держава повинна якраз зробити все можливе, щоб роботодавців стало більше. Тоді вони почнуть конкурувати за працівника і платити їм більше. І коли ми говоримо про роботодавців, це бізнес, який новий, або коли ми розширюємо старий. Що може робити держава? Держава може вкладати в якісь проекти. Та, окей, не подобається вам велике будівництво, є дуже простий проект, і це смішно звучить, але пакунок малюка, який закуповує держава, дає роботу людям на 40 підприємствах. Пакунок малюка соромно, як владі, які ви три рази за півроку міняли правила його влучення. Вони стояли в бізнес, ви ж його хотіли убрати. Я в тому числі відстоювала цей пакунок разом з бізнесом, разом з федерацією роботодавців. Краще верніть 15 тисяч доларів за третю дитину, якщо було до 2014 року. Можна стимулювати попит на внутрішньому ринку непрямими способами. Наприклад, в Міністерстві економіки є прекрасна програма компенсації українським фермерам за українську сільгосптехніку. Вони 1,5 мільярда в коронавірусний кризовий рік видали компенсації для того, щоб фермери купили цю техніку і дали замовлення двомстам українським машинобудівним заводам. Окей. Я вже бачу, як Сергій Фурса мене сверлить поглядом, і я скажу, що це є і ліберальні способи підтримки бізнесу. Наприклад, приватизація. Тому що пані коли Оксана, ми передаємо підприємство на приватизацію, ми даємо можливість створити виробничий майданчик, треба, щоб всі працювали люди. Дякуємо, пані Інна. Ваш рецепт. З приводу міграції. Ну, вочевидь, що це питання, яке насправді треба дуже уважно розглядати, і треба дивитися, які категорії найбільш схильні виїжджати. Тут є кілька груп. Перше, у нас виїжджають після 11 класу, вступають в університети в Польщі, в Європі, в Америці, де завгодно. Дуже часто вступають в погані університети, але їдуть туди не через те, щоб отримати дуже якісну освіту, а тому, що хочуть там залишатися. Але в тому числі їдуть тому, що не вірять, що тут можна отримати чесну, якісну освіту без хабарів. Велике питання до уряду, міністру Шкарлету, великий привіт з приводу реформ в сфері вищої освіти. Абсолютна катастрофа, нічого не відбувається. Далі, друга категорія, яка виїжджає, яка насправді є теж велика. Що з цим робити? Дивіться, є категорія людей, люди випустилися з університету, вийшли на ринок праці і розуміють, що вони своїми знаннями нікому не потрібні. І вони їдуть, бо вони не вписуються в ці моделі відносин, які є тут. 66 тисяч медиків виїхали за минулий рік за даними Центру Разумкова. Да. Це катастрофа. Абсолютно. Це значить, що в системі медичній треба дуже кардинальні зміни проводити. Зрозуміло. Що ми робимо? Я останній коментар скажу про лікаря швидкої, який каже про медичне забезпечення в Польщі. Тиждень тому уряд приймає рішення 700 мільйонів з закупівлі швидких
перекинути на інші потреби. 700 мільйонів, які повинні були піти на закупівлю швидких, перекидаються. Да. Оце вам про пріоритети. Зрозуміло. Передачі ми втримаємо лікарів тут. Дуже перепрошую, мало часу. Дивіться, чи є міграція зараз? Є, і це природньо. Бо Польща живе краще, ніж Україна. Чому посилилась міграція останнім часом? Бо стало можна виїхати, бо з'явився безвіз, який дав можливість легально працювати в Польщі. Після чого стрімко зросла кількість заробітчан, і після цього дуже швидко почали зростати зарплати в Україні. Бо український роботодавець відчув конкуренцію з польським роботодавцем. Це призвело. Що, чи можемо ми найближчим часом догнати Польщу? Ні, не можемо. Але що ми маємо робити, щоб стати Польщею? Даже зробіть же те, що зробили Польща в 90-ті. Не можна бажати жити, як у Польщі, і противитися реформам, які робила поляки. Абсолютно. Або ви робите те, що зробили Польщі в 90-ті. І через деякий час, не відразу, ми отримаємо тут майже Польщу. Чи будемо в болоті далі сидіти? Дякую. Пані Ніна, справа в тому, що для того, щоб підвищувати зарплату в Україні, бізнес український має мати цю рентабельність. Як він може гнатися за зарплату, яка виплачується в Польщі, якщо у нас і ринки інші, і абсолютно собівартість навіть всіх ресурсів, енергетичних ресурсів інша. Ви подивіться, зараз на Чернігівщині продається польське молоко, бо там енергоресурси такі, що ми стали нерентабельними і не можемо конкурувати. Це по-перше. По-друге, біда в тому, що Польща ще надає дуже, дуже такі прийнятні умови для того, щоб наші українці залишались там назавжди. Ви знаєте, під який відсоток там іпотечне кредитування? Чи ви не бачите, що зараз більшість молодих людей, які виїхали, вони вже купили по одній-дві квартири і здають їх в найм? Почули. Тому що відсоток 2,4-3,5%. Зрозуміло, абсолютно. Державницька позиція, підсумовуйте. Да, я хотів би сказати останнє, що ми вже говорили о локдауні і о бізнесі. Самое лучшее, что можно сделать, с прошлой недели Германия разрешила людям ходить в магазины, в торговые центры, в парикмахерские при наличии банального экспресс-теста, который быстро сдается. Тест, себестоимость 50 гривен. Надо максимально сейчас обеспечить страну тестами, пусть торговые центры, магазины, парикмахерские тестируют экспресс-тестами на месте, разблокировать экономику, таким образом дать людям возможность ходить, покупать, а бизнесом работать. Чудовая инициатива. Шановні гості, ми дякуємо. О, пане Тарас, ну вже реклама. Вже але ви найбільше з усіх говорили. Ті, хто мають пробити, залишились без слова. Отак, під градом критики, треба далі продовжувати робити, і все буде але добре. Ми запрошуємо вас долучатися до дискусії до наступних наших програмах. Дякуємо, шановні народні депутати, експерти, дякуємо наших глядачів, що дивилися нас, і побачимося наступної п'ятниці. 21:30, НТН, не пропустіть.